Перш за все, будемо радувати тепленьким, оскільки наша погода показує, що дуже холодно. Календар, грудень і валяні речі з натуральної шерсті. Шапочки, палантини, жилети, рукавиці, багато асортименту. Взагалі валяння є сухе і мокре. Тут представлені речі мокрого валяння. Це і шерсть, вода, руки, мило. І все, рукавичка. Тут використана натуральна шерсть меринос, 18 мікрон, волокна віскози, шовк приваляний, все, що натуральне, ми можемо приваляти до шерсті. Це є австралійська шерсть, мокре валяння. Це є лялечка теж ручної роботи, використані натуральні матеріали, наповнена холофайбером. Мегенька. Яка ціна такої ляльки? А такої ляльки 550 гривень. А рукавиці? Рукавиці 600 гривень.